Час новин на АТР. В ефірі інформаційна служба новин «Заман». У Сімферополі роботодавець обіцяє звільнити співробітника за те, що той розмовляв кримсько-татарською. У міській перукарні співробітникам кримським татарам під загрозою звільнення заборонили розмовляти рідною мовою і здійснювати намаз. З ними спілкувалися наші кримські колеги. Або розмовляй на зрозумілій мові, або тут жодного татарина працювати не буде. Така розмова відбулася між перукарем салону в будівлі Куйбишевського ринку в Сімферополі Рустемом Сеїтовим і директором цієї перукарні Наталією Радостіною. Його Рустем записав на телефон. Я тебя прошу разговаривать здесь на русском языке. Я буду разговаривать на том языке, который я хочу. Если ты хочешь, тогда давай будем прощаться. Иди в ту парикмахерскую, где вы в тему держать. А почему вы дискриминируете меня? Почему вы не делаете так? Я тебя прошу разговаривать так, чтобы я понимала, о чем ты говоришь. Когда нет. Я разговариваю на своем языке. Я не против, разговаривай дома, разговаривай между своими, пожалуйста. Но здесь находятся люди, которые тебя не понимают. И я не хочу, понимаешь, чтобы я не понимала, о чем ты говоришь. Так вот, вас здесь из строя. И что? Больше здесь ни одного татарина не будет, если ты не захочешь, как я тебя прошу, разговаривай здесь на русском языке. Тебе не элементарно. Наташа, почему я не имею права здесь разговаривать? На татарском Потому что я не языке. понимаю. Рустем пропрацював тут 6 років. За весь цей час ніяких конфліктів між ним і Наталією не виникало. Він навіть не може припустити, з чим пов'язана така поведінка директора. Ставлення начальниці його сильно здивувало і обурило. Со вчерашнего дня я сам не свой. Меня просто, получается, как бы ущемили в том, что я крымский татарин, что я разговариваю на татарском языке. Крім того, що працюючим тут кримським татарам не дають розмовляти однією з державних мов Криму, так їм ще й заборонили здійснювати намаз на робочому місці. Таке розпорядження начальниця видала сьогодні. Я имею право молиться. Это не мечеть. Я хожу в церковь, когда мне надо. А у меня здесь вот туалет, вот тут ты молишься. Клиентка идет в туалет, а ты где тут стоишь. До этого 6 лет разрешала, а сейчас нельзя. А теперь да. Свої вимоги Наталя Радостіна повторила Рустемові і сьогодні при нашій знімальній групі. Але від інтерв'ю на камеру відмовилася. Из 18 человека, которые говорят на своем языке. Пожалуйста, разговаривайте между собой вот там. А здесь говорите так, чтобы все понимали. Что значит, человек заходит, и они начинают говорить надо. Значит, что-то хотят скрыть, значит, что-то не нравится. Значит, я должна об этом знать. Я не права? Рустем Сеїтов подав скаргу про обмеження його прав в контактну групу із захисту прав людини. Директор салону від своїх вимог відмовлятися не збирається. Ельміра Богурчала, Асан Асанов, Заман, АТР. Сафурія Каджаметову викреслили зі списку депутатів-зрадників. Створена в Україні прокуратура Криму закрила кримінальну справу, порушену проти неї. Про це заявив заступник прокурора Автономної Республіки Крим Назар Холодницький. На початку серпня відомство поширило список 76 депутатів Кримського парламенту, які 27 лютого підтримали рішення провести референдум про приєднання Криму до Росії. За своїх колег по фракції заступився голова Меджлісу Рифат Чубаров. Він заявив, що Каджаметова і Абдурагімов бойкотували цю сесію. Щодо іншого екс-депутата Кримського парламенту Енвера Абдураїмова, підозри залишаються в силі. Прийнято рішення про закриття кримінального провадження відносно Сафури Каджаметової на підставі частини 3, пункту 3 частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, тобто у зв'язку з недоведеністю вини. По Абдураїмову підозра залишається в силі. Якщо в нього є бажання дати свої докази невинуватості, ми його з радістю вислухаємо, може до нас з'явитися. Ми вислухаємо всі його контраргументи. У Керчі протестують робочі стрілочного заводу. Понад 300 робітників вийшли до воріт підприємства з вимогами підвищення зарплат. Раніше працівники заводу зверталися до російської адміністрації Криму з проханням націоналізувати підприємство. Проте завод і досі є власністю української компанії «Укртранслізінг». Біля воріт стрілочного заводу зібралося близько 300 працівників. Вимагали підняти зарплатню. Обурюються, за свою важку роботу отримують надто мало. Я вже 9 років працюю на заводі.
6 тысяч у меня зарплата. Я газоэлектросварщик. Семьи тоже нет, потому что вот такое финансовое положение, я себя даже одеть, обуть не могу, ничего. Люди, можно сказать, без сил приходят на работу, потому что после работы приходится бежать где-то кому-то на шабашки, подрабатывать, чтобы кормить семью, одевать, как-то платить за жилье. Воюють за зарплатню з власником давно. Розповідають, сподівалися, що завод націоналізують. Після окупації півострова підприємство, яке належить Ринату Ахметову, було в списках. Однак потім його викреслили. Півроку завод працював по 3-4 дні на тиждень. У серпні керівництво повідомило, уклало контракт на постачання продукції та відновило п'ятиденку. Але на кишенях працівників це ніяк не відобразилося. На данный момент на заводе такая ситуация, что большинство специалистов квалифицированных, они ушли просто, и все. Остались только те, которые дорабатывают до стажа, до какого-то, просто ждут каких-то либо лучших времен, либо пенсию, и все. Працівники від кожного цеху обрали делегатів, які вестимуть перемовини з керівництвом заводу. Неодноразово зверталися до кримської влади. Ходили на прийом до окупаційного прокурора Наталі Поклонської. Та скаргу прийняла, але поки ніякої реакції. Так більше не можна. Люди требують або повної остановки підприємства, або выполнять какие-то наши жизненные требования, потому что люди голодные, честно скажу. Приходят голодные. На детей, у кого есть дети, не хватает. На квартиры не хватает. На ничего не хватает буквально. Якщо ж з власником не домовляться, то вже 27 серпня працівники заводу обіцяють влаштувати безстроковий страйк. Наталка Калінка, Заман, АТР. В Італії на всесвітній виставці Росія представила карту країни з Кримом. Всього у Міланській експо взяли участь 144 країни світу. У павільйонах представлені харчі, що виробляють країни-учасниці. Росія представила інсталяції на тему горілки і пшениці. Зокрема, на карті Російської Федерації, зробленої з пшеничних зерен, є й анексований Крим. Посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував використання Росією карти країни з анексованим українським півостровом. Наші колеги в Мілані безпосередньо зараз з'ясовують всі подробиці цього інциденту для того, щоб обрати оптимальний шлях реагування. Але те, що така реакція буде, це абсолютно беззаперечно, тому що ми не повинні пропускати ці речі і чітко кожного разу, при кожній нагоді нагадувати, що Росія вчинила злочин, анексувавши Крим. Російська Федерація може розказувати що завгодно і кому завгодно. Вона грається зі своїми власними інтересами, тобто на свою публіку це робить. Але в Європейському Союзі нікому не потрібно пояснювати, що Крим є українською територією. У Сімферополі з'явилося нове звалище на центральному базарі. Після того, як з площі перед арками на ринку вигнали стихійщиків, а територію огородили, чистіше від цього не стало. Сміття ніхто не вивозить, і тепер торговці скидають його за паркан. Деталі знають наші кримські кореспонденти. Гульнара торгує на площі перед арками вже 10 років. Продає все те, що вирощує у себе на городі. У жінки 2 дітей, яких треба годувати і одягати. Після того, як вчора її вигнали зі звиклого місця, довелося перейти на інше. Поряд на тій же вулиці. Жінка нарікає, скоро навчальний рік, а діти не підготовлені. Та й товар може зіпсуватися. Теперь не знаем, что нам делать. Вот мучаемся, что делать. Здесь стоять не дают, там не дают. Дети дома маленькие, ребенок после операции, ребенок больной, деньги нужны. Где работать, куда идти? Після рейду на центральному базарі російська влада Сімферополя вирішила очистити площу перед арками від стихійщиків. За словами голови російської адміністрації міста Геннадія Бахарєва, торгівля тут представляє собою епідеміологічну небезпеку. Тому зранку площу огородили парканом. Тільки от чистіше від цього не стало. Торговці розмістилися під парканом, а сміття тепер викидають за огорожу. Самі ж продавці при цьому обурюються. Вигнати вигнали, а обіцяні місця не надали.
Мы ходили в горисполком, нам сказали, делайте документы, стойте, как официально стойте, говорит. Мы вам предоставим, будет за арками на следующий год. Это в 2014 году мы ходили. В 2015 будет вам строиться рынок. Где этот рынок? Вот сейчас мы остались без мест все. Сколько людей? Вот мы все почти с документами. Нам сам Гафаров говорил, мы сами ходили в горисполком. Нам сам он сказал, делайте документы, будете стоять. Вас трогать никто не будет с документами. Теперь они поняли, что все с документами стоят, и выдали закон. Кто с документами, 200 тысяч штраф. Что это? Штраф? Что ты торгуешь, без места привязки. Мы все сделали документы. 30 тысяч в год платить надо. Пошла, заплатила, а теперь нельзя торговать. Это нормально? У нас дети, у нас студенты. Сейчас вот одеваться дофига денег надо. А никого это не волнует. Покупці теж не раді, адже у стихійщиків можна було купити дешевше. Понимаете, на столах все дорого. А здесь бабуля принесла продать. Она не сможет продать, она продает подешевле. И поэтому то, что на рынке продают, то неприемлемо, не каждый может купить. А здесь каждый может купить. Они, бабуля вышла, что вырастила и продала. Поэтому здесь это плохо сделали. Зараз продавці не знають, як бути далі. Торгувати не дають, а податки ніхто не відміняв. Більшість з них у минулому році оформили документи на індивідуальне підприємство. Ельмас Ібрамова, Айдар Ахай, Заман, АТР. Головний фактор дестабілізації в Криму – це влада, заявив в ефірі «П'ятого каналу» перший заступник голови Верховної Ради України Андрій Парубій. За його словами, враховуючи ситуацію, яка складається наразі в Криму, дестабілізація на півострові неминуча. Зокрема, Парубій зазначив, що в Україні є чіткі дані з приводу надзвичайно важкої економічної ситуації на півострові. Почались конфлікти між кримінальними проросійськими кланами, які між собою починають воювати. І, звичайно, що Путін сьогодні неозброєним оком бачить, що ситуація близька до конфліктності, до дестабілізації, і тому з таким переживанням і острахом про то говорить. Тільки коли він наголошує на тому, що зовнішні сили дестабілізовують, ми хочу відповісти одне. Ключовим фактором дестабілізації на окупованій території є окупаційна влада. Це і є ключовий чинник дестабілізації. Мусульмани Києва шукають халяльну їжу. Наразі у столиці мешкають понад 30 тисяч послідовників ісламу. Хто у Києві визначає халяльні, тобто дозволені релігією харчі, з'ясовували наші кореспонденти. Мусульманам заборонено вживати свинину. Утім, не всяка яловичина або курка вважається халяльною. Говядина. А вы не знаете, это илял? Не знаю. Говядина. Разрешенное, для всех разрешенное мясо. Нет, да что можно употреблять нормально, просто как бы не халал. У духовному управлінні мусульман УМА підтверджують, попит на харчі халял збільшився. Аби отримати сертифікат, виробник має звернутися за сертифікацією до муфтіяту. Насчет мяса, допустим, говядина, тоже мусульманин может зайти и купить это мясо в любом магазине, только при наличии на упаковке знак халаль, который у нас здесь на этот брошюр. У іншому духовному управлінні мусульман України ДУМу теж сертифікують халял-харчі, але радять мусульманам самостійно визначати дозволене і заборонене. Это ответственность большая, мы не участвуем в этом. Духовное управление – это не бизнес-центр. Это центр, который дает рекомендации. И по моим данным, мне тяжело говорить точно, где халяль. 60 сертифікатів продукції халял видано духовним управлінням мусульман УМА, 50 – ДУМом. Загалом в Києві більш 110 підприємств, які мають сертифікацію халял. Тож для столичних мусульман вибір таки є. Гульсум Халілова, Іслам Пінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. 36-й російський гумконвой перетнув кордон України. Про це повідомляють російські інформагенції з посиланням на МНС Росії. Перед перетином державного кордону колона розділилася на дві частини, одна з яких вирушила в напрямку Донецька,
інша до Луганська. Російські ЗМІ стверджують, 100 автомобілів везуть понад 1000 тонн гуманітарних вантажів. Серед них харчі, медикаменти та предмети першої потреби. Українська Держприкордонслужба інформацію про незаконний перетин кордону підтвердила. В Україну прослідувало 2 колони автомобілів у складі 105 вантажівок. В результаті те, що вдалося поспостерігати, що переважна кількість вантажівок нібито була заповнена продуктами харчування, однак ці вантажівки були заповнені наполовину, а іноді і менше, ніж наполовину. Барак Обама не планує зустрічатися з Путіним. Про це повідомили в прес-службі Ради національної безпеки США при Білому домі. Раніше в Севастополі глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що в Москві готові конструктивно розглянути пропозицію про зустріч лідерів США і Росії. Ми виходимо з того, що наші американські колеги посилають нам сигнали про те, що вони хочуть продовжувати підтримувати контакти. І якщо буде така пропозиція з їхнього боку, я думаю, наш президент розгляне його конструктивно, цитує Лаврова Цензор.нет. Конфуз путінської пропаганди. Кадри постановочних обстрілів Донецька потрапили в мережу. Відео, яке нібито доводить обстріл позицій бойовиків Збройними силами України, виявилося фальшивим. Журналістка з серйозним обличчям розповідає про обстріл. За кадром чутно звуки вибухів, але в якийсь момент журналістка починає сміятися. Стає очевидним, що звуки вибухів – це просто спецефекти. Находимся на позициях в промзоне с 1-м мотострелковым батальоном бригады «Восток», 2-я рота. До линии соприкосновения с украинской 400 метров. Украинская сторона начала интенсивные обстрелы, начиная с 5 часов вечера. По состоянию на 21 час они уже успели... Росіяни мало не розчавили один одного через яблуки. У Санкт-Петербурзі сталася масова тиснява під час роздачі освячених яблук до свята Яблучного Спасу. На площу мистецтв за фруктами прийшли понад 500 чоловік. 2 тонни яблук розхопали за 15 хвилин. Постраждалих в результаті інциденту немає. Мегафон, там коробейники раздают дальше. Коробейники раздают дальше. Граждане, проходим дальше, там еще раздают яблоки. Сейчас проходим. Незабаром на мапі сонячної системи з'явиться нова планета. 25-річна аспірантка у Чилі відкрила нову планету. Аспірантка-астроном Маріца Соте-Васкес виявила планету випадково, коли вивчала червону зірку. Невідоме раніше небесне тіло обертається на орбіті червоної зірки, що вдвічі більше за Сонце, повідомляє Євроньюз. Нова планета знаходиться приблизно за 320 мільйонів світових років від Землі. Українці у Туреччині записали вітання до Дня Незалежності. 24 серпня країна відзначатиме 24-й День Незалежності. З цієї нагоди Посольство України в Анкарі та Генеральне консульство країни у Стамбулі підготували відеозвернення. Над короткометражним роликом працювала команда професійних режисерів, операторів і композитора. Серед тих, хто знімався у ролику – родини українців, що живуть у Туреччині, кримські татари і турецькі сім'ї, які мають близькі стосунки з Україною. Днем народження, Україно! На цьому це все. Більше дивіться у «Замані» о 19:30. На все добре і нехай щастить.